Найулюбленішим місцем для прилучан, де можна гарно перепочити у спекотні дні, є зона відпочинку біля водойми в центрі міста. Пляжі заповнюються відпочивальниками, і всі прагнуть поніжитися на сонці та освіжитися у прохолодній воді. Проте, аби дозвілля принесло лише приємні враження, потрібно пам'ятати про правила безпеки на воді. 27 червня провідна інспекторка ДСНС Віталіна Усенко розповіла містянам, як гарно та безпечно відпочити. Перше – це те, що потрібно купатися тільки у тій місцевості, де ви знаєте, яке дно, для того, щоб не втрапити у якщо там, наприклад, у якісь водорості, або, можливо, дерева, кущі, каміння внизу на дні, для того, щоб не поранитись. Під час канікул на місцях відпочинку біля води часто можна побачити і підлітків без нагляду дорослих. Розважаючись, діти часто забувають про свою безпеку. Вони люблять стрибати з різних пірсів, тарзанок. Також це категорично заборонено. Як наголошує інспекторка, малеча завжди повинна бути під наглядом дорослих. Для дітей купатися лише з дорослими, так як вони можуть ще не вміти плавати, або можуть бути там судоми, чи ще якісь інші фактори, може там стати погано, тому що дуже тепло. То тільки з дорослими купатись. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно та упевнено. Але кожен повинен бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись безпекових правил. Для дорослих найважливіше правило – це не купатися в стані алкогольного п'яніння, тому що дуже часто от саме такі ситуації і спонукають до того, що люди стають більш хоробрішими під впливом алкоголю і не розуміють, куди вони пливуть, як далеко, можливо, йдуть на глибину, навіть не вміючи плавати. З настанням теплої пори року рятувальники часто проводять профілактичні рейди, нагадують і дорослим, і дітям правила поводження на воді. Нагадують правила, хто не знає, хто знає, ті, можливо, там нам також розказують, що вони знають, зокрема, на дуже такий діалог ідуть діти найбільше і розповідають. Ми з ними цікаво, ми їм розповідаємо, вони нам розповідають. Вона далеко не запливають і завжди розчитувати на свої сили і не бризатися на людей. Потрібно знаходитись на поверхні, на яку ти можеш держатися ногами, а не під воду уходиш, і старатися далеко не запливати. Ми знаємо знаки, які забороняють або стрибати в воду, або плавати в цій воді, тому що вона може бути або забруднена, або може бути на дні гостре каміння, або ще якісь уламки там. Що не потрібно запливати далеко у воду, тому що може не хватити сили допливти потім назад. Можна втонути. Частинку літнього тепла через об'єктив камери для вас намагались передати Олександр Подголець та Олександра Трішина.